Це правда, мало в кого витримають нерви. Навіть я, який спокійний, витриманий, характер нордичний, і то готовий був би послати чи задушити когось. Тому що, наприклад, 10 днів, і я, і мій помічник, я вночі сплю, а помічників нещасних посадив, щоб вони намагалися вночі зареєструвати мою електронну декларацію. Ви жорстокий чоловік, Олег Борисович. Я просто намагаюся виконати норми закону. Я не хочу сидіти в тюрмі за невчасну подачу декларації. А коли ви бачите мене, таких людей мільйон, які мають подати декларації, і через те, що не працює сайт, людина повинна страждати, так це в Києві ти не можеш вправити ту декларацію. Уявіть собі людей по селах, сільські голови, забиті десь села, як у мене на Чернігівщині, де немає інтернету. Йому треба поїхати на Верховині десь, чи в Закарпатті. Йому треба поїхати в райцентр, сидіти там, використати, щоб у інтернет, щоб війти туди. Не може тиждень війти, не може два війти. Розумієте чи ні? Тобто це просто знущання над людьми. І коли голова НАЗК каже, що вона за це не відповідає, а в мене питання, а хто за це відповідає? Системний адміністратор, говорить Карчак. Вони працюють з партією, одна шайка-лейка. І більше того, потратили ще й гроші. Потратили державні гроші, потратили гроші спонсорів. Ви візьміть будь-якого студента Київського політеха чи Харківського, вони вам за півдня любий сайт зроблять, куди мільйони людей можуть заходити. А у нас відмивають гроші, мільйони грошей на всіх цих електронних ресурсах і не можуть зайти. А взагалі, коли говорити за цей срач, це коли я дивлюся, що голова НАЗК при всій повазі до неї перебиває прем'єра, прем'єр перебиває її, це дискредитація української держави. Хай би мене хто-небудь попробував перебити. Уже б корів колгоспі пас. Я б хвости не дав би крутить коровам. Бардак розвели, влаштовують, як на базарі, оці суперечки. Має бути залізна виконавська дисципліна. І порядок має бути. Сказав, яка це демократія. Ми від цієї демократії країну розвалимо скоро. Не залишиться від України нічого. Тому що сидять, як на базарі, на Кабміні сперечаються, у президента сидять, сперечаються. Це не демократія, це анархія і бардак. А страждають від цього просів українці. Тому нерви треба припиняти. Сдают, говорит Олег Валерьевич, человек с характером нордическим, да, и так далее, нерви сдают. Потому что ваши помощники сидят так, ночами у компьютера, я пытаются зайти. Так, удалось ли помощникам или вам лично все-таки? Да, я хочу повідомити вам новину. Я вніс декларацію. Якраз коли їхав сюди на ефір до вас, нарешті, із тисячної спроби ми внесли цю декларацію. Ура. Кожен має можливість її подивитися. У нас немає жодних секретів. Я це до чого кажу? Там буквально днями 24-й канал цього Садового, який сміттям засрав всю Україну, після того, як я йому порадив прибрати сміття з України, вони на мене випустили фейкові новини, сенсації про те, що я там хату купив, що я на броньованій машині їжджу, ще що-небудь. Слухайте, все, що в мене є, записано в моїй декларації. В чому моя сила? В тому, що я чесний. Тому що я вважаю, що чесність – це продукт довготривалого користування. Тому що коли ти брешеш, коли ти прикидаєшся бідним, нещасним, коли ти кажеш, що в тебе нічого немає, як у нас є одна дама, яка 5 разів на день Луї Вітони міняє, а розказує, що в неї нічого немає, то ця брехня потім боком тобі вилізе. Тому вимагають люди чесності. Кажуть, треба заповнити. Взяли, все заповнили. І, будь ласка, кожен може подивитися, кожен може задати питання, і кожен може аналізувати. Але не треба вигадувати фейки всякі для того, щоб нас дискредитувати. Ініціатором законопроекту був президент Порошенко. Він виніс цей законопроект, де пропонувалося звільнити від декларування електронного військовослужбовців. Це понад 160 тисяч наших мужніх захисників, які сьогодні захищають нашу рідну країну на фронті. І зрозуміло, що він з окопу не може заповнювати електронну декларацію. Він не може відволіктися з окопу, поїхати кудись у тил для того, щоб заповнити цю декларацію. Ми підтримали цей законопроект, у тому числі голосували наша фракція, у тому числі і за декларування статків так званих борців з корупцією, як антикорупціонерів, як їх називають. Я не бачу тут нічого поганого. І коли мені розказують про те, що це обмеження боротьби з корупцією, покажіть мені, де обмеження. Якщо люди вимагають від мене декларувати свої статки, я це роблю. Я переконаний, що всі українці хочуть знати, а які статки у тих, хто декларує боротьбу з корупцією. А я думаю, що весь цей гвалт грантожерів,
пов'язаних проти цього закону з одним. Вони не хочуть, щоб українці бачили, де вони отримують гроші за цю так звану боротьбу з корупцією. Тому що насправді це для них робота, це не їхній поклик серця, боротьба з корупцією для більшості з них, а це робота, за яку вони отримують гроші із-за кордону. Із-за кордону. То я хочу знати, американці, європейці, росіяни, хто платять нам сюди, всередину країни, для того, щоб боротися з корупцією. Це природнє бажання? Природнє бажання. Бо ми бачимо, що багато із тих, хто бореться з корупцією, непогано себе почувають на цій боротьбі з корупцією. А ви вважаєте, що це плохо, якщо з-за границі хтось спонсирує роботу, фінансує роботу? Слухайте, американське посольство засуджує, що ми прийняли продекларування статків борців з корупцією. Хай подивляться на своє власне законодавство. Там лобізм зобов'язаний, кожен, хто бере іноземну компанію, кожен, хто отримує гроші із-за кордону, зобов'язаний, наголошую, відповідно до американського, до європейського законодавства, подавати інформацію в Мін'юст, Міністерство фінансів, звітувати, звідки отримали гроші і за що. У мене питання, чому в них декларують, а нам вони кажуть, ви не декларуйте. Ви ж нам кажете, що ми маємо йти до європейських стандартів. Я хочу понять, ви проти того, що фінансуються із-за границі, или ви за те, щоб вони показували і не про пусть фінансуються, пусть тільки покажіть. Перше, я за те, що всі мають жити чесно, у тому числі і ті люди, які розказують, що вони найбільш чесні. Якщо ти чесна людина, якщо тобі нема чого скривати, яка проблема? Задекларуй і покажи. Так як я це зробив. Я чесна людина, мені немає чого ховати, я задекларував. Зробити саме, тим більше, що я себе не називаю білим і пухнастим. Ти получаєш із Сполучених Штатів, ну просто напиши, а де з іншого боку, українці повинні знати, що цей Іванов Петров Сидоров, який себе називає борцем з корупцією, він отримує гроші з Америки, з Європи, з Росії, звідкіля завгодно. І тоді нехай українці роблять висновок, чи реально вони борються з корупцією, чи відпрацьовують бабки, чи є агентами іноземних держав, агентами впливу тут, всередині країни. Тому я вважаю, що всі, хто із-за кордону отримує гроші, і на ці гроші займається публічною діяльністю в Україні, має вплив на прийняття рішень органами державної влади, на формування комісій. Наприклад, він входить до складу комісії, яка обирає суддів, прокурорів, нових поліцейських і так далі. У мене питання, звідки ми знаємо, хто їх обирає? Хто входить до цієї комісії? За який рахунок він живе? І хто оплачує його цю роботу? Хіба це не природнє бажання? Я вважаю, що немає тут нічого поганого. І той гвалт, який піднявся з цього приводу, показує, що ми абсолютно правильно зробили. І ми не дамо скасувати цей закон у Верховній Раді. Закон буде діяти, і всі, хто має вплив на прийняття рішень в цій країні, мають декларувати свої статки. Ну, українці агенти, мають право знати, Валерій, хто є хто. Агенти, це дійсно дуже плохо, тому що, ну, здесь логіка ясна. Якщо ти получаєш деньги где-то там із-за рубежа, ну, понятно, що, да, чи там інтерес ти будеш в першу чергу відстаювати, і чим ти будеш руководствуватися, чим інструкції. Абсолютно правильно. А здесь логіка ясна. Но, з другої сторони, логіку, яку ці самые люди озвучивают, она ведь тоже достаточно ясная, да, они говорят, что если вы хотите, чтобы Е-декларации подавали все, и мы в том числе, то давайте и деньги из бюджета тоже будем получать мы все, будем все в равных условиях с депутатами, да, вот только кто будет пополнять этот бюджет при этом, неясно, и кто будет работать, да, ну вот, это что же логика имеет право на существование? Я еще раз наголошую, люди, які називають себе активистами и займаються так званою боротьбою з корупцією, вони мають великий вплив на прийняття рішень органами державної влади. Я вважаю, що це абсолютно нормально, коли ці люди декларуватимуть свої статки, коли кожен українець бачитиме, що він здійснює цей вплив за рахунок коштів, отриманих з американського посольства, з посольства Єврокомісії, що він є грантоїдом, грантожером, що він відпрацьовує свої гроші, що він отримує за цю так звану боротьбу по 20 тисяч доларів у місяць зарплати. Дайте лікарю, вчителю хоча б по 2 тисячі доларів у місяць. І вони бояться декларувати. Я не бачу тут проблем, крім однієї. Вони не хочуть показувати, звідки вони отримують гроші. Вони не хочуть, щоб українці знали, що вони проводять цю так звану боротьбу з корупцією за рахунок коштів американців чи європейців. А українці мають право знати. Хорошо, продовжимо. Говорить о том, вот Олег Валерьевич Кришо, он, ему нечего скрывать, сегодня ему удалось, вот Олег Гляшко более, он больше счастливец, чем Гройсман, да, Вась? Потому что Гройсман не смог сегодня это осуществить и свою декларацию подать, а вот Гляшко уже смог, наш гость, уважаемый. Ну, поэтому нам есть о чем поговорить дальше. Ну, может, потому что к нам на канал вот Олег Валерьевич ехал, и вот как-то хорошая была волна, зеленый свет, да, энергетика. Олег Валерьевич, да. Не знаю. Просто как... мне по житю завжди щастить. Всі, хто з Гляшком, всі, хто зі мною команді, завжди переможе. Як тільки ти втелепаєшся
долучитися чи в команду Порошенка, зразу програєш. Тому всі треба нормальні люди долучатися до команди Ляшка.